Міський голова Рівного разом з вихованцями Пагінця урочисто перерізає стрічку нової групи. Діти заходять і відразу починають розгортати подаровані іграшки. На сучасний ремонт уваги не звертають. А дивитися є на що. Зроблена сучасна спальня на 12 ліжкомість, санвузол та ігрова кімната. На жаль, в місті не зменшується дітей, кількість дітей з особливими потребами. І тому ми вирішили, що є така необхідність, щоб забезпечити запит батьків, які виховують дітей з особливими потребами, максимально. Тепер у Пагінці функціонує 9 груп. Навчаються у них 150 дітей, лише 40 з яких здорові. У нас перебувають діти з синдромом Дауна, дитячим церебральним паралічем, кривошиєю, клишоногістю. Для хворих дітей проводять лікувальну реабілітацію. Особливою популярністю зараз користується корекція вад розвитку за допомогою собаки. Діти копіюють рухи тварини, вчаться повзати, приносити речі. Найменшенькі ще й катаються на тварині. У нас собака лабрадор, він чемпіон Білорусі і України, і ми дуже успішно проводимо з ним заняття. Спочатку батьки остерігалися цієї терапії, але були присутні на заняттях, побачили, наскільки це ефективно, і тепер дали згоду, і в нас просто черга до цієї собачки. Утримання однієї дитини у Пагінці обходиться в бюджету у 14 тисяч гривень на рік, зізнається Володимир Хомко. Це втричі більше, ніж у звичайному дитячому садочку. Тому допомозі спонсорів для ремонту груп завжди раді. Такого рівня ремонту, оце вперше в дитячому садку бачу такий рівень ремонту. Я не думаю, що у Швейцарії чи десь Німеччині ви побачите кращу групу, ніж тут. Ні на чому не економились, дуже багато спонсорських коштів, причому з охотою спонсори відкликаються. Ремонту Пагінці потребує ще одна група. Керівництво центру сподівається, що зробити його допоможуть як чиновники, так і всі небайдужі до дитячих проблем. Анна Яцюк, Володимир Захаров, новини Рівного.